еще сегодня почитаем. Ты знаешь, что я люблю читать казки, что с черным? Как бы ты была феей, ты б сама могла чаровать и робити щось немовірне. Та якби ж я тоді тебе перетворила на якусь принцесу. Ельзу, можна в принцесу Ельзу? Та, будь ласка, нам феям нічого не шкода для подружок. Як би тобі стати феєю, щоб ти мене зробила Ельзу? Тут без чар не обійтись. Ось воно, те, що нам допоможе. Ти що, читати вмієш? Та це просто жарт, тому його тата точно такі під його гаража. На жаль, вони йде черевді. От б знайти якусь кімнату, щоб тебе там заперти, і ти не заважав. Не запирайте мене, я боюсь темних приміщень. Ох, якби тебе хтось перетворив на кота, дали б тобі сметани, і ти дав нам спокій. Я не простий кіт, я бойовий кіт. Ой, кетбой, не сміши мої капці. Макар, бібліотека – це місце там, де люди читають книги, а не граються у перевтілення. Ой, скажіть, що ви не хотіли б перетворитися на ваших улюблених героїв. Певно, кожного разу, коли читаєте улюблену книжку, уявляєте себе. Ех, мені Русаленька подобається. Але ж то казки, а це реальний світ. Чи ти зараз вигадаєш, що існують чарівні двері, які відчиняються чарівними ключами? Може, таки ризикнемо? Така, що ризик – благородна справа. Але ж тут чари, що від них чекати? А може це ключі від березі, якими я стану русаленькою? Ір, ти прочитала казок. Не існує ні дверей таких, ні ключів. Ага, не існує. А ці? Казки любимо, таємниці, чари, перевтілення. Так, ми дуже любимо читати, особливо я. Любите читати? А оце чому не прочитали? Нам просто було цікаво, а ще ми мріяли стати казковими героями. Так, трішки не стрималось, вибачте. А що, це справді чарівні ключі? Це так, для заманушки. А то ми вже майже повірили. А ви хто? Я ключник. У мене ключі від всіх дверей. Як від звичайних, так і від потайних. Знову казки, таємничі ключі, потаємні двері у чарівний світ. То все для дітей. Що ж, ходімо, перевіримо. Ну що, ризикнете? Це є чарівна кімната. Закрити очі і... Я фея Дін-Дін, кому скажу, не повірять. Може, я можу творити дива, я ж фея. Не спіши, дай насолодитися тим, що вже відбулося. Я русаленька, вау! То це все правда? Чи може ми спимо? І це нам сниться. А ти, як вважаєш, кетбой? Зараз усім доведу, що все це правда. І правдивішого не буває. Thank you.
чесно, як ви це зробили? Так, ми щасливі, що змогли на мить стати улюбленими героями. Але в чому секрет? Так просто не буває. Це не я зробив, а ви самі. Тобто, як ви могли це зробити? Ви ж не чарівники. Ви багато читали, і розвивалася ваша уява, яка й допомогла вам перевтілитися. То можна іще щось почитати і стати іще якимись героями? Звичайно. То що, за книгами?